Іфтар з дипломатами. Його провели у Києві лідер кримських татар Мустафа Джемілєв разом з Меджлісом та духовним управлінням мусульман Криму. Участь в урочистій вечері взяли представники мусульманських країн та міжнародних організацій. Подробиці далі. Почесних гостей зустрічають лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв, голова Меджлісу Рифат Чубаров та муфтій духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов. Саме вони в останні дні священного місяця Рамадан організували іфтар для дипломатів, представників міжнародних організацій та політичних діячів. Це дає можливість ближче познайомитися, поділитися своїми проблемами. А для нас дуже важливо, коли государство идут на ифтар Меджлиса крымско-татарского народа, которого оккупанты называют экстремистами, она запрещена. Это одновременно и моральная поддержка для всего крымско-татарского народа тоже. Запрошені прибувають один за одним. Дехто з гостей завітав на іфтар вперше. Я практично прийшла додому, тому що, знаєте, це такий захід, як будто ти вдома в Криму. Тому що я дуже багато спілкувалася там з кримськими татарами, знала їх традиції. Я вважаю своїм долгом завжди бути рядом з кримськими татарами, тому що крымские татары показали пример, как надо любить Украину, как отстаивать надо ее целостность. Все мы должны бути рядом сьогодні з кримськими татарами. Вечір традиційно розпочинає Мустафа Джемілєв і дякує присутнім за візит. Рифат Чубаров нагадує гостям про те, що кримські татари сьогодні насильно розділені окупацією. Побажав всім, що коли вони будуть приступати до їжі, коли почнеться розговіння, щоб вони подумали, що саме зараз також десятки тисяч людей в Криму разом з нами, але ми не можемо об'єднатися. Після урочистих промов лунає азан, заклик до молитви, і читається дуа. Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا ولك صمنا وعلى رزقك أفطرنا ذهب الظمأ وثبت الأجر إن شاء الله. Те, що в одній залі зібралися релігійні діячі, посли Європи, Америки та мусульманських країн, доводить: кримські татари не терористи, а їхній представницький орган не екстремістська організація. Несмотря на запрет Российской Федерации, признание этим бандитским государством, выборный орган крымско-татарского народа экстремистским, сегодня лишняя демонстрация того, что вот все международные послы, европейские послы, американские, канадские находятся в этом зале. Конечно, на фоне оккупации это еще важнее, потому что здесь подчеркивается эта проблема, и подчеркивается, что крымских татар и его представительный орган поддерживают в Киеве не только украинцы, но і дипломати із многих стран. Важливість саме такого іфтару підкреслює і муфтій мусульман Криму Айдер Рустемов. Каже, так не дають забути міжнародній спільноті про проблеми Криму та кримських татар. Это не народный ифтар, это такой политический ифтар. Ифтар с дипмиссией. То есть подобные мероприятия, ифтары, назовем их так, тоже важно проводить, встречаться. Это очередная возможность напоминать мировому сообществу о Крыме, о тех проблемах, с которыми сталкиваются сегодня крымские татары в своей ненасильственной борьбе с российским оккупантом. Постійно підтримувати контакти необхідно не тільки з представниками християнської Європи, а й мусульманського Сходу, аби вони теж впливали на країну-агресорку, вважає Ескендер Барієв. Наша задача постоянно налаживать или усиливать коммуникации с представителями этих стран, давать посылы, что есть мусульманский крымско-татарский народ, коренной народ Крыма, который сегодня находится под давлением Российской Федерации, и в будущем, чтобы мы могли иметь поддержку именно в этом плане. Іфтар з політичними діячами, представниками посольств та дипломатів щорічно проводиться у Києві після окупації Криму. Мілена Амеді, Максим Кондратенко, Заман, АТР.